У 2021 році наш заклад святкував 100-річчя. І до ювілею нашої школи наш випускник, Залужний Валерій Федорович, головнокомандувач Збройних сил, передав нам, нашому закладу, ось таку чудову картину. Звичайно, що ми дуже вдячні і пишаємося нашим головнокомандувачем Збройних сил і раді такому подарунку. Не знаю, чи згадає мене Валерій Федорович, 1987 рік, табір праці відпочинку село Маковиці Житомирської області, а я, Тетяна Михайлівна Бучинська, була вихователем учнів 7-го Б класу, до якого належав наш головнокомандувач.